Об'єднатися заради перемоги. У Дніпрі надають допомогу переселенцям із Маріуполя. Для цього створили центр підтримки, котрий консультує з будь-яких питань, а також допомагає знайти роботу та отримати виплати. Центр «Я Маріуполь» – перший з 5 запланованих у різних областях України. Він вже готовий приймати відвідувачів. Де його знайти та як він працює, розкажемо в наступному сюжеті. Він залишився майже в руїнах. Його жителі втрачають свідомість від голоду, а російські авіабомби ховають їх живцем у бомбосховищах. Це про Маріуполь. Тут, у нелюдських умовах, наша армія тримає оборону. Надія Станіна на власні очі бачила усі жахіття війни. Вона з родиною змогла покинути Маріуполь лише декілька днів тому, не маючи змоги евакуюватися власним транспортом або бодай дістатися пішки у більш безпечне місце, сім'я лишалася там до останнього. 24 години на добу арти авіаобстріли, особливо авіаобстріли, які на очах просто гинуть люди. На очах це не прибільшення, це дійсність, на жаль, яку ми бачили. Гинуть люди, будівлі просто падають в тебе на очах, і весь світ просто, все твоє життя просто рушиться. І ми не знали, ну, у нас були лише одна мета, щоб вижити. Нині місто зруйновано на 90%, однак там ще жевріє життя. Тримається оплот незламності та сили духу Маріуполя – Азовсталь. Можна забрати все, але складно забрати віру, складно забрати надію. І ключове завжди було в маріупольцях – це дух, це от та наша культурність, яка і робила сильним Маріуполь. І я твердо уверен, поки ми є, ми маріупольці, буде жити Маріуполь. З Маріуполем у серці сьогодні кожен українець. У Дніпрі відкрився перший центр підтримки маріупольців. Крім медичної допомоги та забезпечення найнеобхіднішим, у прихистку безкоштовно допоможуть з відновленням документів та розпочнуть пошук зниклих і примусово депортованих до Росії. Також сприятимуть пошуку роботи та проконсультують щодо отримання допомоги. Аби полегшити стрес від пережитого, консультує і психолог. Мета нашого проєкту – це знайти маріупольців, надати їм можливість зустрічатися, надати їм всебічну допомогу та підтримку в цих центрах. Ми сьогодні з вами побачили, що це і від реєстрації, де ми зможемо побачити, що ми тут, ми є, ідентифікувати один одного, до юридичної, психологічної, першої медичної допомоги, гуманітарної допомоги, інформаційної, юридичної. Тобто людина, зайшовши сюди, зможе знайти ту допомогу, яка їй потрібна. Дніпровський центр підтримки «Я Маріуполь» – це спільний проєкт мерії обох міст і перший з 5 запланованих у різних областях України. Очільник Дніпра Борис Філатов наголосив, Дніпро докладає всіх зусиль, аби зробити життя переселенців максимально комфортним. Ми – єдина країна, і ми повинні всі допомагати друг другу, в незалежності від обстоятельств, хто би відкуди не приїхав. Було прийнято рішення відкрити ось такий центр. Це була ініціатива маріупольської мерії. Мэр города обратился ко мне, чтобы мы предоставили соответствующее помещение. Мы выбрали помещение центральной городской библиотеки, светлое, отреставрированное, скажем так, одно из лучших, удобно находящееся в центре города. Центр «Я Маріуполь» працює щоденно з 8 до 17. Задати запитання можна і за телефонами 050 345 15 55 та 067 345 15 55. Дар'я Пшенична, Open News. Телеканал відкритий.